Вимовлені слова на відкритті четвертих Олімпійських ігор у Лондоні в 1908 році П'єром де Кубертеном «Головне не перемога, а участь» стали неофіційним гаслом усіх олімпійських змагань. Цими словами голова Запорізького обласного відділення Національного олімпійського комітету України Володимир Лобанов і відкрив традиційний Олімпійський день в самісінькому центрі Запоріжжя. Дуже багато прийшло батьків з дітьми до 7 років. Вони вже пів-дев'ятого стояли тут і хотіли в цьому забігати. Участвовать. Для них это, наверное, какой-то старт для того, чтобы они приобщились к здоровому образу жизни. Приблизно 1000 запоріжців зібралася на алеї трудової слави, щоб з гарним настроєм провести ранок суботи. Сотні юних спортсменів, від борців до легкоатлетів, розминають м'язи та готуються до старту. Хаджаб Рагімов займається греко-римською боротьбою вже 2 роки. На перший погляд він повинен бути далеким від легкої атлетики, але хлопець запевняє, що будь-який спорт потребує витривалості, яка з'являється саме завдяки бігу. Дистанція 100 метрів для борця видалася досить легкою і в той же час важкою. Поруч з ним біг його найкращий друг та однокласник Олександр Кіріязі, який до останнього дихав в спину. Найкращі друзі були поруч і на п'єдесталі. На першому місці Хаджаб, на другому – Олександр. Чесно, я спочатку був не уверен. Думав, тут всі легкоатлети. Думав, проіграв, але ні. Я взагалі удивився, коли я всіх опередив. У Ярослави Герасименко була помітна перевага, адже дівчина вже 3 роки займається легкою атлетикою. Знає тонкощі цього виду спорту, а головне – не хвилюється на старті. З першої секунди дівчина почала нарощувати відрив від суперниць, чим і забезпечила собі медаль найвищого ґатунку. І реабілітувалася за минулорічний, не досить вдалий результат. Прихожу в основном на все соревнования за победой, потому что, когда ты побеждаешь, ты чувствуешь себя как героем, и когда ты бежишь и слышишь, что за тебя все болеют, это очень приятно, особенно когда ты побеждаешь. Оскільки головне не перемога, а участь, то не тільки переможці отримують приємні сюрпризи. Традицією Олімпійського дня є сертифікати учасників з особистими підписами президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха та президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки. Любые самые высокие пьедесталы, любые самые золотые медали Олимпиады начинаются с школьных районных соревнований, с обычных медалей. И поэтому я уверен, что вот такие мероприятия просто однозначно надо делать. Это действительно самое главное – пропаганда здоровья, спорта. И мы благодарны родителям, тренерам и всем присутствующим, что они объединяются вокруг спорта. Микола Замарело, Олександр Гоц, ТВ5.